Завдяки акції «Допоможемо Миколаєву питною водою» та активної позиції мешканців і гостей Овідіопольської територіальної громади 21 серпня 2022 року був зроблений перший рейс до міста Миколаїв. Пускай Господь благословить, укрепить, щоб ніяких препятствий не було, тихо, мирно могли доїхати, хранимые Богом, и передать вот ту доброту и сердец, и любви наших овидиопольцев, которые... Сьогодні ми відправляємо першу партію води, яку зібрано було мешканцями селища Овідіополь і гостями нашої громади. Ще раз хочу всім подякувати, особливо подяка нашим дівчатам, нашим переселенкам, які два дні під гарячим сонцем разом з Ігорем Станіславовичем збирали воду і дякували всім нашим людям за ту добро, за те добро, за ті відчуття, за ту надію на перемогу, яку зараз передаємо ми разом з водою до Миколаєва. Все дуже прекрасно. Я дуже рад, що маю можливість передати Миколаєву пожелання Овідіополя, допомогу. Тому ми на цьому не зупинимося. І давайте будемо допомагати всі друг другу. Сьогодні це дуже потрібно. Велике дякуємо овідіопольцям та гостям громади, волонтерам, організаторам, які все зробили, щоб сьогодні у Миколаїв була доставлена така необхідна для життя вода. Акція стартувала 19 серпня 2022 року, а вже сьогодні близько 3 тонн розфасованої у заводську упаковку питну воду вантажним автобусом було доставлено до міської лікарні швидкої медичної допомоги у місто Миколаїв. У Миколаєві вже під час розвантаження заступнику Овідіопольської селищної голови Ігорю Ліхенко, який супроводжував вантаж, вдалося поспілкуватися з представниками ЗМІ зі Сполучених Штатів Америки. Ігор Ліхенко, я заступник селищного голови ОТГ Овідіополь. Це Одеська область. Також я є депутатом районної ради. І ми сделали в нашей громаде акцию. Все переселенцы, которые находятся у нас в громаде, это порядка 600 человек, жители, мы за 2 дня собрали около 10 тонн воды и приняли решение, что мы должны завести, помочь городу Миколаеву. Мужчина должен туалетной водой бриться после бритья. Миколаїв остановил российскую атаку и остановил дальше продвижение российских войск в Одесский регион, в Одессу. Что вы думаете? Секрет даже название. Я считаю, что мы обязаны всем, что у нас на сегодняшний день есть. У нас в Одессе бывают прилеты, но благодаря Миколаєву мы живем, и поэтому мы должны помогать. Мы победим по-любому. У нас есть все для этого. Мы сильная нация. Мы не дадим свою землю. Будем помогать. Я считаю, что мы должны объединиться все и сегодня помогать Миколаеву. Благодаря ему мы живем. Дякуємо всім, хто прийняв участь в акції. Сподіваємося, що акція буде продовжена та реалізована.